2 роки без водійських прав – такий вирок Голосіївського райсуду для Ростислава Храпачевського. На початку лютого він в нетверезому стані тікав від поліцейських на БМВ, а його пасажир загинув від кулі патрульного. На сьогоднішнє засідання Храпачевський не з'явився, вирок зачитали в порожній залі. За непокору працівникам поліції він постане перед судом пізніше. Нагадаю, 7 лютого вночі Храпачевський, в машині якого було 3 пасажирів, не відреагував на вимогу патрульних зупинитися і став від них тікати. Погоня на великій швидкості центром столиці тривала майже годину, після чого втікачів таки затримали. Поліцейські застосували зброю, внаслідок чого загинув 17-річний пасажир БМВ. Зараз триває розслідування щодо Храпачевського, а також і щодо патрульного, який застрелив хлопця.